не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Все дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє. Остап Вишня, Павло Михайлович Губенко, український письменник, новеліст, класик сатиричної прози 20-го століття, молодший брат розстріляного з Заїжджовщини у 1937 році письменника-гумориста Василя Чичвянського, начальник медично-санітарного управління Міністерства залізниць УНР, в'язень сталінських концтаборів. Павло Губенко, псевдонім Остап Вишня, народився 13 листопада 1889 року на хуторі Чичва Зіньківського повіту на Полтавщині в багатодітній селянській сім'ї, яка мала 17 дітей. Освіту Павло здобував у Київській військово-фельдшерській школі. У 1907 році потрапив до армії, займався самоосвітою. І через 10 років вступив на історико-філологічний факультет столичного університету. 1919 року, як патріот Української Народної Республіки, Павло Губенко доклав чимало зусиль для розбудови нової держави. Завідував медико-санітарною справою Міністерства залізниць УНР. У його розпорядженні були всі залізничні шпиталі, в яких лежали хворі офіцери та вояки Української Галицької армії, дієвої армії УНР. Потім був арешт. Начебто звільненню посприяв соратник Леніна, український радянський партійний і державний діяч Микола Скрипник. Той буцімто читав його гумарески в офіційних виданнях УНР. Павло Губенко справді писав чесно та їдко, незважаючи на військовий стан, висміював недоліки директорії, критикував і головного отамана Симона Петлюру. Саме йому приписується крилата фраза «У вагоні директорія, під вагоном територія». Але така слава не допомогла Вишні. Згодом офіцеру армії УНР помстилися за службу Україні. Буде ленінська в'язниця і сталінський концтабір. Псевдонім Остап Вишня у Павла Губенка вперше з'явився 22 липня 1921 року в радянській газеті «Селянська правда» під фейлетоном «Чудака їй Богу». Остап Вишня брав участь у громадській роботі та літературних об'єднаннях «Плуг» і «Гард» в організації та редагуванні журналу «Червоний перець». Матеріалом для його творів було саме життя. Слово гумориста мало надзвичайну популярність. Твори письменника друкувалися багатьма мовами народів СРСР. Але 1933 року гумориста звинуватили у контрреволюційній діяльності, тероризмі, зокрема в замаху на товариша Постишева. Він був незаконно репресований разом з іншими літераторами сатирично-гумористичного жанру. До 1943 року письменник спокутував так звану провину перед народом у різних таборах. Ув'язнення Остапа Вишні передували критичні статті, які, починаючи з 1927 року, носили характер ордеру на арешт. 7 грудня 1933 року розпочинається трагічна десятирічка Остапа Вишні. Своє ув'язнення він відбував на Печорі, у місті Чіб'ю. Але 1 лютого 1935 року Остап Вишня за наказом табірного начальства повинен був пройти 1200 кілометрів до віддаленого рудника, аби там продовжувати свій термін заслання. Друзі порадили узяти коня, воза, невелику кількість їжі і відправитися туди. Саме це врятувало письменника. Свідчень про роки заслання дуже мало. Маємо на увазі незначну кількість листів, частина з яких була знищена у вирі страшних подій, а також щоденник Чіб'ю, який дослідники прирівнюють до захалявних книг Тараса Шевченка. Щоденники Остапа Вишні розшифрувала його прийомна донька Марія Євтушенко. Вона також підготувала до друку епістолярій письменника 30-40-х років. До творчого життя письменник зміг повернутися лише в 1944 році. В звільненому від фашистів Києві він написав перший після повернення твір «Зенітка», опублікований в газеті «Радянська Україна».
Після війни Остап Вишня – член редколегії і співробітник журналу «Перець», член правління Спілки письменників України. Лише у 1955 році Остап Вишня був офіційно реабілітований, але табори підірвали життя письменника. І все ж до останніх днів він не полишав літературної творчості. Помер Остап Вишня 28 вересня 1956 року, похований на Байковому кладовищі. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Все дивляться пильно з небес, загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє.